Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Звільнення Михайла Ходорковського, формування народного об'єднання «Майдан» та заклики до бойкоту підприємств, до яких причетні представники партії регіонів. Все це у сьогоднішньому огляді блогосфери. Власне, розпочну я із бойкоту компаній представників партії регіонів. Десь місяць тому назад у соціальній мережі Facebook з'явилася сторінка, яка була присвячена бойкоту компаній представників партії регіонів. Саме на цій сторінці викладалися логотипи компаній, яких товари яких не потрібно купляти. Тобто представники та учасники групи закликали не купляти товари цих компаній. І от тепер у Google Plus з'явилася програма для андроїдів, яка також присвячена компаніям, до яких мають причетність представники партії регіонів. Ця програма так і називається «Бойкот партії регіонів». Цю програму тепер можна скачати на Google Play, на Android. І в цій програмі створено весь перелік компаній, до яких причетні представники партії регіонів. Ну, ідея досить проста – економічно тиснути на тих політиків, на тих бізнесменів, які причетні до партії регіонів, які причетні до президента Януковича, аби домогтися свого. А саме відставки уряду Миколи Азарова, проведення дострокових парламентських та президентських виборів, а також розслідування справи про побиття студентів у ніч з 29 на 30 листопада біля стели Незалежності на Майдані Незалежності. І от разом із повідомленням про створення цієї програми з'явилося повідомлення вчора про те, що Володимир Гришко, співак, який виступав на антимайдані, заявив про те, що більше ніколи не буде співати у Львові. Співак приїхав до Львова, але концерти його не відбулися ані у Львові, ані у Трускавці. Він написав, що він більше у Львів не буде їздити. Народний депутат Олесь Доній у своєму твіттері про це написав так. Гришко повідомив, що більше ніколи не співатиме у Львові. А можна ще й в Києві теж не співати, питає Доній. Ну, реакція Гришка невідома. Хочу нагадати, що у 2004 році, 2010 роках Володимир Гришко активно підтримував Віктора Януковича. Вірніше, в 2004 році він підтримував спершу Віктора Ющенка, в 2010 році активно підтримував кандидата у президенти Віктора Януковича. Тоді Володимир Гришко, коли не отримав міністерське крісло, крісло міністра культури, заявив про те, що він дуже образився. Ну, тепер він образився на львів'ян. Майданна тема, євромайданна тема перебуває у центрі уваги усіх блогерів і особливо у зв'язку із формуванням народного об'єднання «Майдан». Вчора на Народному віче у Києві було проголошено склад організаційного комітету народного об'єднання та ради народного об'єднання «Майдан». Реакція блогерів наступна. Ну, власне, самих учасників цього народного об'єднання, учасників Ради об'єднання «Майдан». Руслана Лежичко написала на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що знала про те, що вона у списку Ради народного об'єднання «Майдан» перед виходом на сцену. Будучи співголовою Ради, серед політиків відчуваю себе не на своєму місці. Вважаю, що на моєму місці має бути політик такого ж рівня, як інші політики. Я не політик, залишаюся активною для громадських та студентських ініціатив, написала співачка. Ну, у такий спосіб співачка відмовилася від участі в керівних органах «Майдану», мається на увазі народного об'єднання. Оксана Забужка, письменниця, вважає, що усі розмови про створення якогось народного об'єднання, про формування керівних органів об'єднання відволікає увагу від основного, від того, що покарання мають понести ті, хто бив студентів у ніч з 29 на 30 листопада. Вона пише на своїй сторінці у Фейсбуці: «Зухвалий акт державного тероризму за участю спецслужб сусідньої держави, які не сильно крилися, закричано, замазано.
Главреж Турчинов постарався особливо. Як мовилися в одній театральній рецензії, актор із роллю впорався, викликав у глядача огиду. Ну, мається на увазі, що Оксана Забужко весь час говорить про те, що участь у розгоні студентів у ніч з 29 на 30 листопада брали участь не українські міліціонери і беркутівці, а представники сусідньої держави, силовики із Росії. Ірина Карпа, яка увійшла до керівних органів цього ж об'єднання «Майдан», написала, що почула своє ім'я, так, між іншим, як і Руслана, в складі Ради Майдану зі сцени. Здивувалася. Особисто я робитиму все для того, щоб почутим був кожен голос Майдану. Але якщо рішення прийматимуться так, як було обрано керівний склад Ради, можуть бути нюанси. Між іншим, цю ж тему продовжує і колишній глава секретаріату президента Віктора Ющенка Олег Рибачук. Він пише на своїй сторінці в Фейсбук про те, що для багатьох членів президії від громадськості було несподіванкою включення їх до цієї президії. Жодним із них не радилися, жодного не запитали про готовність чи бажання входити до саме такої президії. В свій час, схоже, формувалася широка громадська політична сила помаранчевого Майдану. Екс-міністр оборони Анатолій Гриценко дає відповіді про те, що він думає про Раду Майдану. Він пише: «Я бачив Раду дещо іншою. Перше, з обов'язковим включенням до її складу моральних авторитетів суспільства, членів ініціативи 1 грудня. Друге, з більшим представництвом громадських активістів, які, власне, ініціювали Майдан і весь цей час активно його підтримують, хоча на сцені бувають рідко. Третє, з мінімальним представництвом партійно-депутатського корпусу. Пропонував 6 осіб замість нинішніх 18. Дмитро Потєхін, політолог, пише, що про те, що він хотів би також бачити інших людей у Раді, і говорить, що насправді активними можуть бути співголови Майдану Руслана Карпа, Славкова Карчук, Закана Мельзи, Соломія Мельник. Виконавців розмовного жанру, яких представляє Майдан, будь-який притомний конкурс завалив би на рівні сільського клубу. До речі, партія регіонів одночасно із формуванням народного об'єднання «Майдан» почала формувати громадську організацію «Площадь єдинення». Ну, власне, про Євромайдан все. Скажу кілька слів про Михайла Ходорковського. Вчора відбулася перша публічна прес-конференція Михайла Ходорковського, звільненого Володимиром Путіним. Після 36 годин свободи Михайло Ходорковський відповідав на запитання журналістів. І дуже мене вразив особисто блог Володимира Познера на «Ехо Москви», де він написав, що Ходорковський не боролся за что-то, кроме денег. Его политическая деятельность заключалась в том, что он давал деньги представителям разных партий. И коммунистической партии, кстати говоря, и партии Явлинской, и т.д. За это, кстати говоря, он и сел. Есть ли у него политические перспективы в России? Думаю, нет. Я не представляю, кто, если широко говорить, будет голосовать за Ходорковского. Ну, дуже суперечлива думка Володимира Познера, але вона має право на існування. Уже почалася полеміка в російській блогосфері з приводу цього. Водночас Ірина Хакамада написала, що Ходорковський уміє держати удар, і це опит поможет многим узникам держаться в заключении. Что будет потом, никто не знает. Но точно Михаил все себе уже доказал. Если нуждается в одобрении, то только те, кто разделяет ценности человеческого достоинства. Я одобряю все, что было сказано при первых часах после освобождения, и желаю мужества быть счастливым на свободе. Ну, власне, на сьогодні весь огляд блогосфери. Ми представлені у соціальних мережах, телеканал TVI є і в Фейсбуці, і ВКонтакті. Заходьте, долучайтесь до наших сторінок, дізнавайтесь про наші новини більше з нашого сайту TVI.ua. А ми вже зустрінемося завтра о 17-й годині. До нових зустрічей. Гарного вам вечора.